У зв'язку із різким зниженням температурних показників на території Полтавської області розгорнуто та функціонують стаціонарні пункти обігріву у приміщеннях місцевих органів влади та лікарнях. Аби допомогти в організації заходів щодо попередження випадків переохолодження людей, співробітники головного управління ДСНС України Полтавщини розгорнули мобільні пункти обігріву на базі наметів та автомобілів підвищеної прохідності в місцях масового перебування людей. Загалом в області розташовано 113 пунктів обігріву. В них побувало майже 400 людей. З моменту погіршення погодних умов дані пункти обігріву відвідало вже 361 людина. В даних пунктах обігріву громадянам надається допомога теплого чаю, також вони можуть погрітися. Основний пункт обігріву Полтави розташований поблизу центрального автовокзалу. Тут топлять дровами, аби зігріти відвідувачів. Плюс дають чай та печиво. Частіше за все намет відвідують бездомні. Саме для них щозими Червоний Хрест привозить додатково продукти харчування та одяг. Червоний Хрест міста Полтави традиційно співпрацює з ДСНС по пунктам обігріву, по холодах. Сьогодні ми привезли сюди продукти харчування, одяг, аптечки першої допомоги. Підтримувати бездомних, говорять Червоному Хресті, обіцяють протягом всієї зими.